А якщо ви не знаєте, що таке коронавірус, то є така тітка в ДНР, яку звати Майка Пір... Пірагова, вона вам все розкаже. Слухайте, то не, то не прикол. То є Міністерство інформації ДНР, то ДНР, який ми зараз маємо обняти, прихистити і повернути до України. Коронавірус придумали американці, говорить Майя, щоб сорвати празнювання 75 п'ятілітнього. Ювілея Великої Побєди і шествія безсмертного полка. А ви то думали? Ви то думали, що то що таке робиться? Безсмертний полк на кону. Ми маємо взяти в Україну мою пірогову під шумок. А зараз, якщо от поки тут карантин, поки всі шукають маски антисептиків, дуже цікаву дію зробила Російська Федерація. Ви знаєте, що вони відкрили для невизнаних у тих республік свої кордони. Вони їм спростили перетин. І тепер, якщо ви дивитеся на карту України, карту Росії і карту АТО, то ви тепер розумієте, що кордону між ДНР, ЛНР і Москвою нема. Вони всі привідкриті, вільний перетин, як для своїх громадян, фактично. Тобто, тепер фактично лінія АТО, оця лінія бойових дій, фактично, це є лінія кордону з Росією. Оскільки по той бік уже кордону нема. І тут виникає питання, що карантин карантином, ви помітили, що люди вже взагалі забули, що там є війна і так далі. А виникає просте питання: так взагалі, чи має це сенс, якщо вже по лінії, АТО це фактично є кордон не з окупованими територіями, а з територією Росії, яка вже навіть не відділяє себе від ЛНР у ДНР. І тут не знаю, як ви будете собі давати відповідь на це питання. Чи треба це взагалі? Евакуація російських громадян це наостанок, що я хочу сказати, бо мене це просто втішило. Є прекрасна новина. Москалі сказали, що вони хочуть евакуювати граждан Росії з України. Будуть в консульстві організовувати там збір своїх соотечественників у Львові, в Харкові, в Києві і так далі, в Одесі. Я би дуже просив. слухайте, Вивезіть пару мільйонів? Ні, забагато. Так пару десятків тисяч таких конкретних ватних москалів. Будь ласка, скатертью дорожка. Якщо треба, я би відкрив якийсь рахунок, українці би скинулися, щоб та раша звідси забрала ту свою п'яту колону, к чортовій матері, хай собі летять і, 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 і більше сюди не вертаються. То було б дуже добре.